масках и сертификатами или вовсе не работают. Видеопольские предприниматели, торгующие непродовольственными товарами, удивили правоохранителей добросовестным соблюдением карантинных требований. До 6.09.2022 года. Хорошего дня. Спасибо большое. До 18.10.2022 року. До гарного дня. Дякую. В цілому представники Одеської райгосадміністрації, правоохранители проверили 9 об'єктів торговлі в Овідіополі. У всіх працівників і посетителей були сертифікати о вакцинації. Усі працівники зазначених суб'єктів господарювання мали необхідні сертифікати, достатньо відповідально ставляться до вимог законодавства. І зазначу, що такі перевірки проходили в місті Чорноморськ, Біляївка і Південний. Еще около 7 магазинов и бюро ритуальных услуг правоохранители проверить не смогли, все потому, что они были закрыты.